Була тільки що в сільпо і помітила два нововведення. Отже, сільпо відкриває свою пошту, називається Сільпо-Point. Ти там можеш забирати посилки, які оформив через сайт Сільпо.ua, а також в магазинах-партнерах, типу як Міст Експрес, Makeup.ua і багато там різних магазинів. Треба подивитися список, кому цікаво. Друге, ти можеш лишати на чай касиру. У кожного касира тепер є такий QR-код, і якщо тобі сподобалось обслуговування, ти можеш лишити чайові. Блін, ну це прикольно. А третє, я ходжу в спортклуб Apollo Next, і виявляється, це теж сільпо. Не знаю. Ну, це класно, я за них дуже рада. Вони розвиваються і в багатьох направленнях. Але, якщо чесно, такий вигляд, ніби оце корпорація Umbrella.